23 таких модульних укриття мали облаштувати у Запоріжжі ще до кінця 2023 року. Про це повідомляли на сайті міської ради. Єдине ж встановлене на сьогодні укриття і досі не працює. Торік у листопаді облаштування таких сховищ начальник обласної військової адміністрації коментував так. Повинно бути не так. Не комора для захисту, а повноцінне найпростіше укриття. Не дозволимо підміняти питання безпеки людей під прикриттям встановлення МАФів для торгівлі. Втім, врешті-решт, на засіданні Ради оборони області встановлення модульних укриттів у Запоріжжі так і погодили, сказав Юрій Малашко. Було прийнято рішення, що дійсно вони потрібні, але при умові, що ми маємо знати і погоджувати місце розташування. Це саме головне умова, щоб це не було теплотраси, щоб це не було яких високовольтних ліній там і так далі. Це не є повноцінне укриття і не є укриття, яке може проходити в реєстрі. Тому це звичайний МАФ, але він йде з більш потужними стінами, з більш можливістю саме укриттів від осколкових там і так далі. Ініціатива встановлення таких укриттів з'явилася у Запоріжжі торік. До неї долучилися підприємці, які мають звести ці сховища власним коштом, сказав секретар міської ради Анатолій Куртєв. На сьогоднішній день це 40 підприємців, які хочуть розташувати ці модульні укриття в місті Запоріжжя. Попереднє було дане завдання головам районних адміністрацій, щоб вони прорахували, де більше потрібні ці такі. Всі робочі проекти закінчилися, робоча група вже прекратила свою роботу, тому що вже зроблено техзавдання. Перше укриття, встановлене в центрі Запоріжжя, має запрацювати після того, як Обленерго підключить його до загальної мережі, сказав Анатолій Куртєв.